Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. Сьогодні у випуску про таке. З 1 жовтня зросте прожитковий мінімум. Він становитиме 1118 гривень. Опалювальний сезон у Тернополі розпочнеться 15 жовтня. При потребі його можуть розпочати швидше, запевняють у міській раді. Тепломережеві служби готові приступити до роботи хоч завтра. У Тернополі розпочався літературний фестиваль «Бібліофест-2». Інноваційні досягнення в науці та техніці представили столичні винахідники. Побачити диво пристрої можна протягом 3 днів на міжнародному форумі в «Київ-Експо-Плазі». Зацікавила виставка і главу уряду. За словами Миколи Азарова, вітчизняні винахідники створюють справді високотехнологічне устаткування. Тому тепер не потрібно витрачати державні кошти на закордонне обладнання. Пакети, які можна з'їсти, зерно, що не боїться сильної холоднечі, рентгенівський апарат без плівки. Усе це та чимало інших досягнень презентували українські винахідники. Фаворитом серед гостей науково-технологічного форуму став стенд з виробництва плівки, яка розпадається не 300 років, а лише місяць, бо зроблена з крохмалю. Крім того, коштує лише на 20% більше, ніж звичайний поліетиленовий пакет, який суцільна шкода для довкілля. За словами винахідників, таку плівку можна навіть їсти. Купуючи, допустимо, макарони чи крупу, ви можете вмісті з пакетом кидати його в кастрюлю, і він створиться, і не буде ніяких залишків, тим більше, що він дуже корисний для здоров'я. Оцінив роботу винахідників очільник уряду. За словами Миколи Азарова, Україна зараз спроможна виробляти 3,5 тисячі медичних інноваційних виробів. Тому у 2013 році медпідприємства будуть переоснащені високоякісним вітчизняним обладнанням. Для цього уряд сформує держзамовлення. Підприємствам, які виробляють сучасну конкурентоспроможну медичну продукцію, допомагатиме держава. То, що ми тут побачили, вселяє оптимізм в инновационное развитие Украины. Особенно это важно сейчас, что мы можем многое делать сами и не тратить необходимую для нас валюту на приобретение за рубежом. То есть это основа для нашей устойчивости, для нашего экономического развития. Зацікавив гостей виставки рентгенівський апарат. Він не потребує флюорографічної плівки. Крім того, якісний знімок можна зробити лише за 5 секунд. Тому результат пацієнт дізнається одразу. Цей апарат, кажуть технологи, особливо популярний у ветклініках. Найбільший експонат на виставці – сільськогосподарський літак нового покоління. Він розганяється до 120 км на годину. На ньому легко здійматися на малій висоті. Крім того, ця машина може злітати та сідати у важкодоступних місцях. За словами винахідників, у планах – безпілотний літальний апарат. І до подій краю. У господарствах області триває посів озимих культур. Озимі зернові посіяно на площі майже 65 тисяч гектарів, повідомляє сайт обласної державної адміністрації. Інформація для учасників виборчого процесу. Матеріали політичної агітації на каналі ТТБ транслюються лише в аналоговому мовленні. У цифровому форматі ТТБ не надає жодної реклами, в тому числі політичної. З 1 жовтня зросте прожитковий мінімум. Він становитиме 1118 гривень. Зміни заплановані у державному бюджеті на 2012 рік. Зростання прожиткового мінімуму впливає на розмір державних виплат. До них належить одноразова допомога при народженні дитини, виплати інвалідам, пенсії. Розмір цих виплат зростає щоразу після збільшення прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум, оскільки він росте, то він різний для людей працездатного віку і для людей непрацездатного віку. Тобто прожитковий мінімум для людей працездатного віку становитиме 1118 гривень, а для людей непрацездатного віку – 856 гривень. А становить 844. Відповідно, мінімальна пенсія
становила 844 гривні, становитиме 856 гривень. У парламенті зареєстрували законопроект про збільшення прожиткового мінімуму для окремих соціальних і демографічних груп, а також розміру мінімальної заробітної плати. Експерти зауважують, що розмір прожиткового мінімуму не може забезпечити основних потреб людини. Всі державні соціальні допомоги зростають з 1 липня, особливо вони зростають, державна соціальна допомога по догляду за психічно хворими інвалідами 1-ї і 2-ї групи. І з 1 жовтня вона становитиме 1118 гривень. А до цього часу вона становила 1102 гривні, з 1 червня вона піднялась до 1102 гривні, а до 1 червня вона становила 1110 гривень 20 копійок. Тобто це у 10 разів більше. І зараз з зростанням прожиткового мінімуму для працездатних осіб зростає і цей розмір державної соціальної допомоги. Відповідно до закону про державний бюджет, прожитковий мінімум упродовж 2012 року зростає 5 разів. З 1 грудня він буде становити 1134 гривні. Офіційно опалювальний сезон розпочинається 15 жовтня. Однак, якщо протягом 3 діб середньодобова температура повітря плюс 8 і нижче, згідно з правилами надання послуг з теплопостачання, опалення мають увімкнути завчасно. Якщо буде потреба і цього року швидше розпочати опалювальний сезон, зволікати не будуть. Тепломережеві служби готові хоч завтра приступити до роботи, зауважує заступник міського голови Тернополя Владислав Стемковський. Міське господарство до зимового періоду готове. Житловий фонд майже на 100%, але є ще окремі зараз недоліки. Ми маємо паспорта готовності на 100% житлового фонду, але під час перевірки виявлені окремі недоліки, які зараз до 15 жовтня будуть виправлені. Встановлюються індивідуальні теплові пункти в навчальні заклади міста, закінчується монтаж лічильників теплових лічильників промислових, так званого комерційного обліку, перепрошую, так званого технологічного обліку на Тернопільтеплокомуненерго, це невід'ємна ліцензійна вимога. Готується до зимового утримання доріг і тротуарів, як МШЕТ, так і ЖЕКи. Тому, відповідно, проблем особливих немає. Навіть якщо температура повітря у жовтні буде високою, тепло подадуть у навчальні лікувальні заклади, дитячі садочки та школи із 15 числа. Для населення вигідно, аби увімкнули опалення якнайпізніше, буде менше дооплати. До слова, тернополяни заборгували підприємству теплових мереж майже 20 мільйонів гривень, хоча рівень проплати споживачів є достатньо високим – 95-96%. Далі більшої. Ну і далі в нас не менш важливі теми. Проблема безробіття – одна із найболючіших в Україні. Вирішити її важко, адже на ринку праці існує невідповідність між попитом і пропозицією робочої сили, зауважують представники обласного центру зайнятості. Зокрема, сьогодні надто багато фахівців із вищою освітою. А дедалі більшою є потреба працівників робітничих професій. Про це та інше дивіться у наступному сюжеті. Щоб створити відповідність між попитом та пропозицією на ринку праці, обласна служба зайнятості вивчає потреби роботодавців у кваліфікованих кадрах. І на їх замовлення сприяє підготовці, перепідготовці та підвищенню кваліфікації безробітних. Також, зазначають представники обласного центру зайнятості, з нового року діятиме закон про зайнятість населення. Згідно з ним відбудуться зміни в організації профнавчання. Люди, які досягли 45 років, які будуть мати стаж роботи не менше 15 років, вони зможуть одноразово до настання пенсійного віку отримати ваучер на навчання чи перенавчання, для того, щоб потім все-таки мати можливість знайти собі роботу. Ну, на сьогоднішній день сам порядок отримання цього ваучера і перелік тих професій, спеціальностей, напрямків, на які буде даватися цей ваучер на навчання чи перенавчання, він розробляється Кабінетом міністрів. Для того, щоб підготувати фахівців різних професій, потрібні відповідні ліцензії. Тож працівники обласного комунального навчально-курсового центру керуються попитом на професії і таким чином обирають ліцензії. Ми, враховуючи те, що хто приходить, який ринок праці є витребуваний сьогодні в області, старалися теж підлаштовувати для того, щоб зробити ці ліцензії. У нас, наприклад, було дуже мало людей, які проходили навчання по таких побутових професіях,
як перукарі, манікюрниці, педикюрниці, косметики. Ми повчали досвід інших областей і запровадили це в себе. У нас є ліцензії. Учасники прес-клубу звернули увагу, що служба зайнятості допомагає пошуковцям роботи набути знання і уміння, які самотужки здобути важко. Ці курси, де центри зайнятості збирають, відправляють до нас, і ми даємо не тільки практичну їзду там і працювання з вмінням працювання на тих чи інших агрегатах, але і теорію. Не кожен механізатор, який працює, має можливість в інтернеті знайти собі відповідну там технічну документацію, обґрунтовану якусь документацію по вирощуванню тої чи іншої культури, обробітку, захисту і так далі. Приватний підприємець Тарас Кирилюк зауважив, той, хто пройшов навчання у службі зайнятості, шукаючи роботу, має перевагу над випускниками навчальних закладів. В основному людей я беру все через службу зайнятості, тому що вони спеціалісти вже готові. Якщо молодь йде після коледжу, їх все одно треба старші за віком і за стажем. Працівники все одно я мав і на стажуванні, і на навчання мав. Я думаю, що ми досягнули чогось, тому що багато людей лишилося і в мене працювати, і в інших будівельних організаціях. Також чоловік наголосив, у будівельних компаніях не вистачає кранівників, тож зазначив, що люди цього фаху місце роботи знайдуть швидко. Завтра, 27 вересня, з 12 до 15 години на Театральному майдані Тернополя проведуть акцію до Всеукраїнського тижня серця. Працюватиме карета швидкої допомоги, де всі бажаючі зможуть пройти ЕКГ-обстеження та виміряти артеріальний тиск. Напередодні Всесвітнього дня туризму відзначено активних тернополян, які долучились до розвитку туризму у нашому краї. День туризму – свято усіх, кого ваблять близькі і далекі мандрівки, активний і змістовний відпочинок. Туризм, який називають соціальним феноменом кількох останніх століть – це ціла сфера життя, яка втягує у свою орбіту мільйони людей, багато галузей економіки, екологію та виробництво, сприяє міжнародним обмінам і суто людським контактам. Сьогодні ставиться чітке завдання щодо розбудови інфраструктури готельної навколо місць, які є унікальними археологічними, архітектурними чи іншими надбаннями Тернопільщини. Приємно, що цього року кількість готелів у Тернопільській області збільшилася на 12 одиниць, і це дає нам можливість саме розвивати власний бізнес, а туристам, які приїжджають із інших регіонів, залишати кошти саме на Тернопільщині. Тернопільська область є надзвичайно привабливим краєм. Привабливим краєм в галузі туризму. Це музей під відкритим небом. Вона приваблює своїми печерами, вона приваблює своїми святинами, своєю природою, своєю історією. І сьогодні, з нагоди Всесвітнього дня туризму і Дня туризму в Україні, я хочу всіх мандруючих, всіх туристів, всіх, хто причетний до тої галузі, саме до туризму, привітати з таким прекрасним святом – Днем туризму. Бажаю вам щастя міцного, здоров'я, злагоди, любові і на благо нашої галузі процвітання в нашій Україні. На Тернопільщині вже зроблено перші кроки у цьому напрямку. Набуто досвіду в роботі, яка має велике соціально-економічне значення. Програму розвитку туризму в Тернопільській області на 2009-2012 роки почала приносити реальні здобутки у вигляді нових рекреаційних об'єктів, туристичних маршрутів, кількості відпочиваючих, що відвідали наш край. А це, в свою чергу, створення робочих місць, надходження до бюджету, зростання добробуту громадян. Проте належить ще докласти багато зусиль для того, щоб регіональний туризм набув більшого динамізму у своєму розвитку, став вигідним і корисним для всіх – туристів, структур, які їх обслуговують, та держави. На Тернопільщині штрафують за спалювання листя, оскільки це шкодить довкіллю. Як утилізувати рослинні залишки, дізнавалася Людмила Потікалець. Восени прийнято спалювати листя, траву та сміття. Для більшості тернополян це норма. Однак екологи попереджають, шкода від цього значна. Щоб посилити екологічну відповідальність, запровадили штрафи за спалювання листя – від 300 до 1000 гривень.
Є декілька таких, будемо казати, екологічних застережень. Перше, органіка за період сезону акумулює в собі найрізноманітніші забруднюючі речовини, оскільки рослинки мають властивість без шкоди для себе акумулювати в тканинах різноманітні забруднюючі речовини. І ось при спалюванні ці забруднюючі речовини можуть потрапляти як в атмосферу, так потрапляти на поверхню ґрунту. Друга небезпека полягає в тому, що вогонь – стихія. І зрозуміло, що суцільний вогонь, він є ще більш небезпечний. При згорянні однієї тони рослинних залишків вивільняється до 9 кілограмів мікрочастинок диму, а також бензопрен – речовина, яка стимулює розвиток ракових захворювань. Окрім цього, з димом у повітря виділяються діоксини – це отруйні для людини сполуки. Також під час спалювання згоряють мінеральні речовини у ґрунті. Наші всі, на жаль, угрупування вже є дуже антропогенно змінені. І більшість з них представлені злаками. Фактично різнотрав'я, як такий видовий аспект, рослинний аспект, він фактично випадає із цих угрупувань. І якщо брати до уваги про те, що злаки за таких умов активно розмножуються, то звісно, що ті однорічні рослини, які тільки випадає насіння, за таких умов воно згорає. З іншого аспекту, навіть ті види різнотрав'я, які розмножуються вегетативно, то спалювання, як правило, призводить до вигорання бруньків відновлення. Науковці визначили кілька шляхів вирішення проблеми. Краще це створювати полігони, куди можна вивозити таке опале листя, тому що спалювати однозначно не можна, застосувати їх, його в народному господарстві чи в приватному господарстві. Це явище якби не поширене, наші мешканці не вміють дати раду з цим, тому найкращий варіант – це створювати полігони. Ще одне питання. З листям горить сміття, поліетиленові пакети. Це забруднює атмосферу. Тож експерти попереджають – рослинні залишки не спалювати. І ще сюжет наших колег з міліції. Житель з Бараського району по-звірячому катував свою сусідку, а потім підпалив будинок, в якому залишилась потерпіла. Подробиці дивіться далі. Повідомлення про цей випадок до чергової частини з Бараського райвідділу міліції надійшло від чергового лікаря місцевого медичного закладу. Виїздом слідчо-оперативної групи в село Синігівка з Бараського району на місце події виявлена жінка похилого віку з тілесним ушкодженням на її тілі. Під час перевірки за даним фактом було встановлено, що дані тілесні ушкодження на тілі жінки були спричинені умисно. Вказані ушкодження спричинив сусід її, також місцевий житель, який перебував в неприязних відносинах із вказаною особою, з потерпілою особою. Перші свідчення підозрюваного стали вимальовувати життя тих подій, у яких вдалося вижити потерпілі. Того дня сусіди вирішили примиритись і в будинку потерпіли почали розпивати спиртні напої. Коли оковити закінчились, між сусідами знову виник конфлікт на побутовому ґрунті, під час якого хлопець наніс ряд ударів в ділянку обличчя та інші частини тіла потерпілої особи, після чого вирішив познущатись на неї і порізав її зап'ястя рук та шиї. Як демонстрував на слідчому експерименті затриманий, спочатку бив руками і ногами. Жінка опору не чинила, лише крила його добірною лайкою. Я наніс їй тілесні ушкодження. Чим сам? Лезвием. В області рук і шиї. І тоді цим от підпалив матрас і пішов додому. Коли з вікна сільської хати заклубився дим, забили тривогу люди. Пожежу місцеві рятувальники швидко ліквідували, а односельцям порадили негайно викликати лікарів та міліціонерів. За даним фактом порушено кримінальну справу за замахом на вчинення умисного вбивства, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 15 років. На даний час вирішується питання про порушення кримінальної справи за фактом підпалу житлового будинку потерпілої особи. Підозрюваного міліціонери арештували. У біографії молодого чоловіка путнього не знайшлося нічого. Раніше судимий за грабіж уродженець Тернополя перебрався до села Синягівки, де мати придбала йому добротну хату. Та через деякий час непутящий син разом з невісткою пропили геть усе. Меблі, котел та батареї опалення, будівельні матеріали, інше, що можна було обміняти на сивуху. Словом, будинок перетворили на притон. Але найстрашніше, що в таких жахливих умовах зростала їхня півторарічна дитина. Ще одного малюка горе батьки віддали до інтернату. Пропити не лише майно, а й все людське перетворили молодого чоловіка на нелюда. Сьогодні він там, де й повинен бути – за ґратами.
Продовжуємо випуск. Казкові герої сьогодні зустрілися на театральному майдані Тернополя. Так у місті розпочався фестиваль «Бібліофест-2». Він присвячений Всеукраїнському дню бібліотек і триватиме 3 дні. Деталі у наступному відеоматеріалі. Султан. Султан. Султан Роксолана. Моя Роксолана. Здебільшого циганка, практично в багатьох є творах. Костюми придумали самі читачі. До цього дня готувалася кожна із бібліотек міста. У результаті костюмований парад казкових героїв, присутність відомого в Україні казкаря Сашка Лірника і особливий настрій учасників. А герої дитячих книжок поступово змінюються. Вони вміють користуватися сучасною технікою. Вічні цінності є. Просто подача може бути інша. Сучасна, від того, що в дитини є ноутбук чи там айфон, він не стає дорослим і не стає якимось іншим. І так само його цікавить. Дружба, так само любов, так само він переживає. І задача письменника – це донести будь-якими засобами. Можна показати сучасними засобами, можна показати старовинними, якимось там антураж насправді. Так? Можна зняти фільм про сучасний, буде цікаво, можна про старі часи, теж буде цікаво. Організатори обіцяють потішити тернополян незвичним. Будуть величезні шпаківні, де можна читати. У рамках заходів відбудеться нагородження письменників. Кого саме нагородити, з'ясовували за запитами читачів. Другий почесний гість цьогорічного бібліофесту – учасник шоу «Україна має талант» ляльковий театр «Десаві». Третьою несподіванкою стане книга «Велетень». Оформляли її діти – вихованці художньої школи міста. Представлять книгу «Велетня» 27 вересня. Цього ж дня Центральна бібліотека для дітей репрезентуватиме проєкт «Бібліотека просто неба». Барвінковий словоцвіт Євгена Зузуляка. Під такою назвою в обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася творча зустріч відомого тернопільського письменника і журналіста Євгена Зузуляка із молоддю. Побувала на заході Ірина Терлюк. Член Національної спілки письменників України, лауреат Всеукраїнської літературно-мистецької та громадсько-політичної премії імені братів Богдана та Левка Лепких, Євген Зузуляк, спілкуючись із молодим поколінням, ділився життєвим досвідом. Тим, хто планує обрати професію журналіста, розповів, що ця праця не з легких. Я при нагоді скажу, що я журналістом віддав, праці журналіста віддав 43 роки. Для вас це страшно, бо ви ще дуже молоді, але як втягнетеся в цю роботу, то будете мати і насолоду, і клопоти, і безсонні ночі, і відрядження, і все, що пов'язане з журналістикою. Також митець закликав молодь бути активною і розвивати свої таланти. Я думаю, що серед вас є не тільки майбутні журналісти, але і ті юнаки і дівчата, які пробують свої сили у творчості. І я також радий, що такі є молоді початківці, вони пишуть, можливо, трохи інакше, вже в дусі нашого часу, але, як кажуть, нове життя нового прагне слова, як сказав один класик. Теплі слова про Євгена Тадейовича лунали від друга, також журналіста Миколи Добровольського, який оцінював і друкував перші праці митця. Чоловік зауважив, що Євген Зузуляк – найніжніший лірик серед тернопільських поетів-чоловіків, а ще високо оцінив його прозу. Література Тернопільщини, напевне, і втратила чи втрачає чимало від того, що Євген Тадейович не пише більше, чи у всякому разі не оприлюднює більше своєї прози. Поезії Євгена Зузуляка поклав на власну музику тернопільський композитор Ігор Вовчак. Тож на зустрічі із задоволенням виконав ці пісні. Все життя до неї поспішаю, через перевали літ іду, та лише подібну зустрічаю, тієї, що не віднайду, до тієї, що знак, і живе в моїх піснях, усміхається мені, як веселка навесні. Так.
Таким побачили цей інформаційний день мої колеги. Дякую за увагу і зустрінемось завтра.